Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 4 червня орієнтовно склали. Особового складу близько 31, 50 осіб ліквідовано, танків 1376 одиниць, бойових броньованих машин 3379, артилерійських систем 680, РСЗВ, 207, засобів ППО 95, літаків 210. Гелікоптерів 175, автомобільної техніки та автоцистерн 2337, крилатих ракет 122, кораблів катерів 13, БПЛА оперативно-тактичного рівня 540, спеціальної техніки 52. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігались на запорізькому напрямку смерть ворогам.